На другому конгресі ветеранських і бізнес-об'єднань, який пройшов в столиці 26 червня 2024 року, презентовано модель створення Національного бюро перемог і розвитку. Її представив Олександр Новіков, який очолював Національне агентство запобігання корупції в 2020-2024 роках. Те, що будь-яка мрія без дій тільки марення, ми з вами знаємо. Для того, щоб перейти від мрій, а сьогодні багато мрій виголошувалось, до конкретних дій, необхідна, очевидно, структура, інституція. Це може бути якась діюча інституція, яка візьме на себе цю функцію, яка би всі ці ідеї переклала на конкретний план дій, на конкретну стратегію, як її досягнути. За словами Олександра Новікова, бюро перемог і розвитку має представляти інтереси бізнес-спільноти та ветеранських об'єднань і незалежно реалізовувати цілі коаліції з метою убезпечення її учасників від тиску силовиків. Всі ми дивимося журналістські розслідування. Да? А що далі? Що після них відбувається? Після них максимум, що відбувається, це караються якісь окремі особи. А як змінюється система з точки зору того, щоб таких фактів більше не було? Та ніяк. От якраз для того, щоб отакі конкретні кейси брати і приводити до зміни систем, і необхідна окрема інституція. Олександр Новіков вважає, що місія Національного бюро перемог і розвитку полягає в тому, щоб створювати комунікацію найбільш гострих випадків бездіяльності, неефективності та корупції, одночасно з ініціативами їх подолання спільними зусиллями громадського суспільства, бізнесу і держави. Як би мала би виглядати місія цієї організації? Вона мала би виглядати в комунікації конкретних кейсів корупції або неефективності і варіантів вирішення цих ситуацій. Розробник ідеї створення Національного бюро перемог і розвитку вважає, що треба налагодити взаємодію з розвинутою екосистемою розслідувачів щодо надання даних для розслідувань найбільш проблемних корупційних моментів, одночасно з пропонуванням зміни регулювання, усунення причин корупції та зворотним зв'язком. В чому би полягала унікальність цінностної пропозиції? Це акцент якраз на реальних проблемах бізнесу, тільки на тому, як вирішити цю проблему на сьогодні, а через рік отримати ще одне кримінальне провадження. А як зробити так, щоб такі кейси не повторювались, і в тому, щоб використовувати не власну експертизу, а ту експертизу, яка вже потужна, є і напрацьована. Щоб цього досягти, на думку експерта, треба прийти до іншого рівня управління в державі, тому що будь-яка системна соціальна проблема є управлінською проблемою. Насправді будь-яка велика соціальна проблема, а ми сьогодні найбідніша країна в Європі, це управлінська проблема. Тому, напрацьовуючи ці варіанти рішення, ми маємо підвищити рівень нашого управління і перейти на п'ятий рівень управління, коли процеси в наших організаціях, державних і ваших бізнес-організаціях і підприємствах постійно вдосконалюються, і ви розумієте, як дати раду з будь-якою проблемою. Олександр Новіков, дякую. Дякую.